також реальні учасники подій, да? Скажіть, будь ласка, ви дійшов, оскільки задіяні справді реальні учасники подій, але фільм художній, він містить елементи документалістики? Як сталося так, що ви потрапили на екран? Просто подала. Ви там служили в кіберсумці на старших сигналах. Старших сигналах. Тут кіберсумці теж було в ролі? Ні, є. Це цікаво. А скажіть, будь ласка, як ви в Москві зробили?